Гілки акуратно обрізані, залишився лише стовбур. Аварійне дерево на вулиці Богомольця кронували, а територію привели до ладу. Дуже добре, тому що дуже багато сухі ветки були. Та жіночка, вона вже ходила, бо то якраз падає ногу, вона на першому етажі. І діти, і тут машини все, і ветки ламаються сухі. Це дуже добре. Дуже добре, тому що такі сухі гілки були, і вони падали і на людей, і на машини. Це дуже добре. Якби ще отут підрізали трохи, бо теж такі гілки, що ламаються, падають. Небезпечно, так. Да. Дитяча площадка, да. Дуже небезпечно. Так що це дуже-дуже добре. Дуже гарно, дякую їм. Да, я теж вдячна. Місцеві жителі задоволені, адже дерево дошкуляло і тримало у напрузі. Кажуть, неодноразово зверталися у міську раду, але лише після висвітлення проблеми у сюжеті на нашому телеканалі гілки тополі обрізали. Піднімалися 3 роки. Люди писали індивідуальні колективні звернення органів місцевого самоврядування, ДСНС, однак жодної відповіді не було. Тоді люди вирішили згуртуватися і піти на крок надання громадського розголосу, а саме ми запросили телеканал М-студіо, був проведений відповідно сюжет, було опитано різні думки людей. І відповідно після цього орієнтовно з 2 тижні був телефонний дзвінок із органами місцевого самоврядування, повідомили, що відбудеться коронування. Василь Попович каже, після обстеження дерева його визнали аварійним. Поряд дитячий майданчик, стоянка авто і лінії електропередач. А кронували тополю минулої суботи. Громада є задоволена. Це яскравий приклад того, що коли фахово підійде громада із наполегливістю, залучить відповідно громадський розголос, телебачення, то ситуація кардинально у строк 2 тижні питання все оперативно вирішує. І громада вдячна телеканалам студії за сприяння у вирішенні ситуації, яка років за 3 не могла ніяк вирішити. Питання вирішено, і люди можуть спокійно та безпечно тут гуляти.